Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про таке. На зовнішнє незалежне оцінювання з хімії не з'явилися 63 абітурієнти з Хмельниччини. Клопотання про відвід колегії суддів апеляційного суду області заявив захисник обвинуваченого у смертельному ДТП Євгена Неймака. Туристичний квест для вихованців пришкільних таборів відбувся у Хмельницькому. Відновили електропостачання в усіх населених пунктах області, які після нічної негоди були знеструмлені. Без світла залишаються окремі абоненти, розповів начальник служби надійності Хмельницькобленерго Олександр Білоус. Нагадаю, через грозу в області без електрики тимчасово були 15 сіл Теофіпольського району та 14 Кам'янець-Подільського. Загалом без електропостачання залишився 61 населений пункт області. Через розряди блискавки в Хмельницькому горіли два житлових будинки і одна господарча будівля. Під час пожеж ніхто не травмувався. Станом на 6 годину ранку у нас було відключено 26 ліній 10 кВт, 61 населений пункт був знеструмлений. Було задіяно у нас 35 бригад, 142 чоловіка, 42 одиниці техніки. Станом на 12 годину у нас зараз знеструмлено 12 ліній 10 кВт, 27 населених пунктів. На дорогах області відбулося повалення дерев, які перекрили рух автотранспорту. Підрозділами ДСНС України Хмельницької області було розібрано 8 дерев та прибрано їх з проїжджої частини, що дозволило продовжити рух автомобілям по дорогам Хмельницької області. Також в місті Хмельницькому на вулиці Шевченка відбулося підтоплення. Працівники ДСНС виїхали на місце події та відкачали більше тисячі метрів кубічних води. На зовнішнє незалежне оцінювання з хімії сьогодні не з'явилися 63 абітурієнти з Хмельниччини. Всього ж зареєструвались на цей іспит 822 учасники. Тест з хімії був останнім предметом цьогорічної сесії ЗНО. В обласному центрі його складали у трьох пунктах тестування. В одному із них побувала Ірина Аріон. На пункт тестування до приміщення третього корпусу Хмельницького національного університету з'їхалися абітурієнти з усієї області. Олена Гураєвська, яка складатиме іспит з хімії, випускниця Кам'янець-Подільського медучилища. Хотіла б, фармацевт, щось таке мені подобається, продовжити свою медичну спеціальність. Я думаю, що в мене є шанси. Думаю, що я склала. Прохідний бал точно наберу. Ростислав Кравець – один з 10 випускників школи в селі Чорниводи Городоцького району. Вінниця, там, Чернівці, Тернопіль, а так. А вже іменно в який я вже далі буду думати. А чому медику? Не знаю, душа лежить. Готувалася 2 роки. Ті всі остальні екзамени ніби хорошо здала. А ці ні. Надіюсь на краще. В дитинстві я багато хворіла, деколи це все по лікарях ходила. У мене дуже є знайома, а дуже хороший лікар теж. Щось так надихнулася цією професією. Наші готові всі пресні, оскільки ви старшими. Процес тривав 150 хвилин. З загальної кількості учасників 314, не з'явилося 26. Сьогодні абітурієнти з Хмельниччини складали останнє зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. Результати усіх ЗНО з'являться на особистих сторінках вступників 21 червня. Основна сесія ЗНО тривала з 22 травня. Абітурієнти склали іспити з 11 предметів. У нас цьогоріч є нова категорія учасників тестування – це випускники ПТНЗ і ВНЗ. І саме вони нам зробили ось таке свято у вигляді 11 вилучених мобільних телефонів. Лідером у нас йде місто Кам'янець-Подільський. Ми маємо вилучення одного абітурієнта із шпрогалкою. Було багато нарікань на тестові завдання з іноземної мови, але можу порадувати всіх, хто ще не чув тої інформації про те, що в нас в області немає жодного абітурієнта, який би не подолав поріг з аудіювання. Під час ЗНО з математики в області був найвищий серед регіональних центрів України рівень явки – 86,6%. Заяви подані на додаткову сесію і регламентна комісія швидше за все дасть згоду таким дітям, які подали документи, які були відсутні через хворобу. І є категорія ще – це випускники минулих років, які просто передумали приходити на те чи інше тестування.
Ірина Аріон, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Клопотання про відвід колегії суддів апеляційного суду області заявив захисник обвинуваченого у смертельному ДТП Євгена Неймака Віктор Колбанцев. Сьогодні в апеляційному суді розглядали скаргу обвинуваченого на рішення Летичівського районного суду. Він, нагадаю, визнав Євгена Неймака винним у порушенні правил дорожнього руху, яке спричинило загибель 3 осіб у серпні 15-го. Про перебіг засідання у сюжеті Світлани Русіної. В апеляційному суді області розглядають скаргу обвинуваченого у смертельному ДТП Євгена Неймака. Його захисник Віктор Колбанцев заявляє клопотання про відвід колегії суддів. Пояснюється тим, що на попередньому засіданні судді не задовольнили його клопотання про відвід прокурора Віктора Арсенюка. За словами адвоката обвинуваченого, у січні 2016 року прокурор не вручив Євгену Неймаку обвинувальний акт особисто. Відвести судову колегію апеляційного суду Хмельницької області у складі Вітюк, Болотіна, Берчука від розгляду апеляційних скарг Неймака та його захисників на вирок Літичівського районного суду Хмельницької області від 30 червня 2017 року. Мною 11 травня 2018 року на виконання своїх обов'язків була подана заява про відвід прокурору Хмельницької обласної прокуратури Арсенюку. Судова колегія судової палати з кримінальних справ зробила вигляд, що ці порушення закону для них є несуттєві. Ми бачимо яскравий приклад затягування даного судового процесу. Подана заява про відвід колегії, вона, на мою думку, є аналогічна минулий раз поданим заявам про відвід прокурорів. Я вважаю, що вже говорити, що Неймак, не маючи акту засуджений, це взагалі є безпідставним. Колегія суддів у складі Інни Вітюк, Сергія Болотіна та Володимира Барчука клопотання про відвід не задовольнила. Захисник Колбанцев та потерпілий Неймак обставин, які в силу закону були б підставою для відводу, колегії суддів не навели, а виключно обмежилися перерахунком та декларуванням норм процесуального права, в тому числі міжнародного. Нагадаю, аварія, у якій загинули троє людей, сталася у серпні 2015 року в Летичеві. Суд першої інстанції визнав, що за кермом авто був місцевий житель Євген Неймак. Він своєї провини не визнає та стверджує, що джипом керував інший чоловік. Сьогодні, за клопотанням адвоката обвинуваченого Віктора Колбанцева, судове засідання перенесене на завтра, оскільки адвокат має поспілкуватися із своїм підзахисним у СІЗО. Світлана Русіна, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Про пам'ятку архітектури національного значення Старокостянтинівський замок князів Острозьких знімуть кіно. Про це повідомив голова громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий. За його словами, кращий фільм оберуть на конкурсі, який має назву «Чим живуть замки». Прийом заявок уже розпочався і триватиме до 1 серпня. Мета цього конкурсу – привернути увагу громади, привернути увагу жителів міста до історично-культурної спадщини, безпосередньо до самої будівлі замку, а також сприяти розвитку туризму, оскільки ми плануємо, що зняті відеоролики будуть поширюватися в інтернеті і, відповідно, буде більше уваги привернуто до нашого замку. До формату кіноробіт вимог немає. Це можуть бути як професійні, так і любительські зйомки. Головна вимога тільки одна, що тривалість не має перевищувати 5 хвилин самого ролику. Він може відображати або якісь питання з життя замку, або це може бути історичний погляд, або це може бути якісь висвітлення проблемних моментів, на які потрібно звернути увагу в замку. Тобто будь-що, що стосується тематики замку. Ви дивитесь підсумковий випуск новин, далі про таке. Пересувний вибухотехнічний комплекс передали саперам обласного управління Нацполіції. Хмельницькі прикордонники на Черкащині змагаються за звання кращого стрільця. Туристичний квест для вихованців пришкільних таборів відбувся у Хмельницькому. Пересувний вибухотехнічний комплекс відтепер мають сапери обласного управління Нацполіції. Його купили за 1 160 000 гривень. Гроші виділили з державного бюджету. До кінця червня автомобіль обладнають портативною рентген-установкою, спеціальним причепом та квадрокоптером. На це з держбюджету виділили 1 900 000 гривень. Куди вибухотехніки будуть виїжджати на новій автівці, дізнавалась Наталя Сідова. Вибухотехнікам головного управління Нацполіції в Хмельницькій області сьогодні передали ключі від нового спецавтомобіля. Добре здоров'я, хай.
ця машина нам допоможе виконувати завдання в поганих погодних умовах, в умовах бездоріжжя. До цього часу ми виконували такі задачі на УАЗ-таблетка. У вантажному пунгу планується розмістити все спеціальне вибухотехнічне обладнання. Планується придбання спеціального прицепа двохосного, на базі якого буде виготовлена пересувна вибухозахисна камера, який планується перевозити вибухонебезпечні предмети. У вибухотехнічному відділі Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області нині працюють 5 саперів та один сапер-кінолог. Виїзди, на пов'язані з виявленням вибухонебезпечних предметів, трапляються практично щоденно. Зараз дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів завозиться з зони проведення антитерористичної операції. В основному, як правило, виявляються ручні осколкові гранати. А сьогоднішнє отримання автомобіля Ford Ranger – це вже значно покращить нашу роботу. Ми зможемо виїжджати будь-куди на теренах нашої області, автомобілі високої прохідності. Я думаю, що в нас проблем з виконанням поставлених для нас задач не буде. На придбання пересувного вибухотехнічного комплексу з державного бюджету виділили 3 мільйони гривень. Сам автомобіль Ford Ranger коштував бюджету 1 мільйон 162 тисячі гривень. Обладнання для цього комплексу надійде до кінця червня, після оголошення результатів тендеру. Нині в області, за словами начальника вибухотехнічного відділу Олексія Марчука, це єдиний такий спецавтомобіль. Наталія Сідова, Володимир Паламар, новини Поділля-Центр. Три перших місця здобула команда хмельницьких прикордонників на всеукраїнському чемпіонаті Держприкордонслужби з кульової стрільби. Семиденні змагання розпочались 11 червня на Черкащині. Присвячені вони пам'яті генерал-майора Ігора Момота. Національну академію Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького представляють семеро учасників. Як розповів представник хмельницької команди Андрій Чудик, вони 2 роки поспіль на чемпіонаті займають перше місце. Стрільба з обмеженням часу, стрільба після фізичного навантаження, стрільба в русі, стрільба швидкою заміною магазину. Тобто це дійсно вправи, які допомагають, і люди під час виконання обов'язків, коли їм потрібно застосувати зброю, вони впевненіше і вони мають певні навички. У всеукраїнському чемпіонаті з кульової стрільби змагаються 127 прикордонників. Відбувається чемпіонат на полігоні головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби імені генерал-майора Ігоря Момота. Наступний етап змагань – службове двоборство з бігом на 3 кілометри. Туристичний квест для вихованців міських пришкільних таборів відбувся у Хмельницькому сквері імені Шевченка. Участь у ньому взяли 50 учнів молодших класів. Вони долали смугу перешкод, складали намет і розгадували краєзнавчу вікторину. Ярослава Антошевська продовжить. Триразові чемпіонки області зі спортивного туризму Вікторія Остафійчук і Вероніка Ляшкова з хмельницької команди «Штурм» показують майстер-клас з подолання смуги перешкод. Ми проходили етап крутопохила вверх і спуск дюльфер. Ми працювали у зв'язці. Поки Ніка проходила крутопохил вверх і дюльфер, я організовувала її страховку. Потім навпаки, я піднімалася вертикальний підйом і крутопохилу вниз, а Ніка організовувала мені страховку. Крутопохила переправа використовується, щоб подолати такі етапи. От, наприклад, якщо ви в Яру, то ви можете з легкістю це подолати. А спуск по вертикальних перилах, якщо вам потрібно спуститися зі скали, наприклад. Одна з учасниць туристичного квесту – 9-річна Анастасія Каплун з навчально-виховного комплексу номер 7. Я спробувала складати намет, йти по смузі перешкод, маятник. На маятнику, а саме більше мені сподобалось на маятнику. Для учасників туристичного квесту підготували найпростіші завдання, розповів один з його організаторів Андрій Флік. Вони мають перейти переправу по паралельних мотузках через яр, також мають перескочити через яр переправу, яка називається маятник, також прийняти участь в краєзнавчій вікторині і вікторині слідопит з визначенням слідів різних тварин. Також на час вони мають розібрати
і скласти намет. На тих, хто спробував себе в спортивному туризмі, чекали завдання на логіку і майстер-класи з малювання кавою та розпису гіпсових фігурок. Вони під силу будь-якому віку дітей та дорослим. Це цікаво і дітям дуже подобається. Фігурки розмальовувати, вони проявляють свою фантазію. І ця фарба дуже швидко сохне на гіпсові. А ароматна кава, бо це незвичайний вид малювання, він тільки стає популярним в нашому місті та взагалі в країні. І це не тільки малювання, а й ароматерапія. За словами Андрія Фліка, на туристичному квесті в Хмельницькому вперше об'єднали спорт і творчі майстер-класи. Змагання ж зі спортивного туризму організовують щорічно. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Більше ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.